Жизнь для своего народа. Мустафе Джемилеву, лидеру крымско-татарского народа, сегодня 75. Многочисленные аресты и обыски, бесконечные судебные процессы, заключения, голодание. Ничто его не сломило. Он открыто называл депортацию 1944 года геноцидом крымско-татарского народа. Сегодня Мустафа Джемилев – это не просто человек-лидер, это человек-легенда, человек-символ всего крымско-татарского народа. Главное для Мустафы Джемилева – это возвращение Крыма. Это пожелание звучало от каждого, кто пришел поздравить лидера крымско-татарского народа в Киевскую госадминистрацию. Глава государства Петр Порошенко заявил, Украина обязательно вернет Крым, и оккупанты за это заплатят. Детальнее расскажет Елена Стыцюк. В колонном зале КМДА сотни гостей. Здоровья Мустафе Джемилеву для дальнейшей борьбы за Крым и целостность Украины желают от мала до велика. Щоб Росія вернула нам Крим і щоб кримські татари були свободні. Мустафа Ага підняв дуже високо планку мужності, сміливості, честі, служіння своєму народові. Мені дуже хочеться, щоб його наступний день народження ми відсвяткували в його рідному Криму, щоб Мустафа Ага в своїй великій такій кримсько-татарській родині пригостив нас, українців, смачними чебуреками. И вот он, человек с большой буквы, встречает Мустафу Джемилева, стоя с аплодисментами. На сцену выходят члены Меджлиса и делегаты Курултая, которые не побоялись приехать с оккупированного Крыма в столицу. Председатель Меджлиса призвал прислушиваться к лидеру крымско-татарского народа. Слухайтесь лише свого лідера, бо він гідний вашої нації. Между поздравлениями национальные песни и танцы. И тут вдруг в КМДА неожиданный гость Петро Порошенко. Глава государства пришел не с пустыми руками. Наградил Мустафу Джемилева орденом свободы. Сьогодні я тут серед вас зі словами великої подяки. Подяки за вашу віру. Віру в те, що ми повернемо Крим. Віру в те, що ми Кримом не торгуємо, так як не торгуємо батьківщиною. Віру в те, що ми туди повернемося, а оккупанты заплатят кожен свою ціну. И уже выходя из зала эксклюзивно для АТР, Петро Порошенко пообещал, в ближайшие недели соберет Конституционную комиссию для рассмотрения изменений в Конституцию в вопросе Крыма. Формально нам і засідання Конституційної комісії не потрібно, бо я як президент можу внести проект змін до Конституції до парламенту. Але мені надзвичайно важливо, щоб це була підтримка юридичної громадськості, щоб це була підтримка української громадськості, щоб це було висловлювало позицію кримсько-татарського народу. Бо тільки так можна прийняти зміни до Конституції, які будуть працювати. Президент подчеркнул, политическая воля для рассмотрения вопроса о национально-территориальной автономии есть. То, к чему стремится как Мустафа Джемилев, так и весь крымско-татарский народ. А вот относительно поддержки парламента тут не все так просто. Цей процес буде дуже непростий, в тому числі в парламенті. Чому? Тому що під час окупації є фейки і тиск як Російської Федерації, так і певних так званих експертів, які не розуміють, про що вони кажуть. Думаю, що в парламент, це який буде вже приймати рішення, це буде парламент 19-го року, це оновлений склад. І я думаю, нам зараз треба переконувати тих політиків, які підуть на боротьбу за парламентські місця. Елена Стыцюк, Александр Фенько, Максим Кондратенко, Заман, АТР.